Триває інформаційний день на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. І далі будемо говорити про те, чи вийде українська економіка з кризи після закінчення карантину. Будемо про це міркувати з нашим гостем. З нами на відеозв'язку зараз Олексій Другов, професор Національного університету Львівська політехніка. Пане Олексію, доброго дня. Добрий день, пані Ірина. Пане Олексію, Міжнародний валютний фонд дає дуже невтішні прогнози для України. Каже, що у нас ВВП впаде на 7,7%, так? Прем'єр-міністр України дає трошки оптимістичніший прогноз. Кому вірити? Щодо прогнозів МВФ і прогнозів уряду, звичайно, все буде залежати від того, яким чином буде розвиватися ситуація епідеміологічна і яким чином, наскільки швидко вдасться економіці України, власне, вийти з карантину і вийти з кризи. Але якщо ми говоримо про показники і про рівень падіння економіки, то звичайно, що потрібно все робити в порівнянні. І тут, напевно, правильно було би оцінити власне вплив кризи на економіку на трьох рівнях. Перший рівень – це світовий рівень. І для прикладу можна навести Сполучені Штати Америки. І там насправді зараз є дуже складна економічна ситуація, особливо для певних галузей, як авіабудування, як туризм. Рівень безробіття в Штатах може досягнути 25%. Це найбільший рівень з 1929 року. Це те, що відбувається в світі. Тобто це насправді такої ситуації не було навіть у 2008-2009 роках, тобто криза, яка вважається найбільшою після Великої депресії. Тепер переходимо до України. І це падіння, про яке ми говоримо, 7-6%, це, звичайно, багато для економіки. Але якщо ми візьмемо, власне, саму економіку України і порівняємо з тими кризами, які були перед тим, тобто криза 8-9 років, падіння економіки України становило, розраховували, звичайно, в доларовому еквіваленті, і девальвація гривні впливала дуже сильно, але тоді падіння економіки становило 35%. А в 2014-му і в 2015-му роках послідовно економіка України падала на 27-28%. Тобто, якщо нас зараз говорять нам про те, що падіння буде 5-7%, то на фоні тих попередніх криз, звичайно, це не є аж так багато. Але знов-таки мушу повторитись про те, що дуже великий вплив, власне, на те, наскільки глибока була криза, становила девальвація національної валюти України гривні. А зараз ми бачимо те, що девальвація, вона є, вона присутня, звичайно, ми всі слідкуємо за новинами, за курсом долара, курсом євро, але по великому рахунку гривня вистабілізувалася останнім часом, навіть більше того, почала дорожчати відносно долару, бо так, попит на долар зараз з боку імпортерів, з боку населення, він дуже сильно впав. І, напевно, так само можна говорити ще про регіональні аспекти кризи. Тобто, якщо, для прикладу, ми візьмемо Львівську область, Львівщину, то наскільки глибока буде криза, буде залежати від того, наскільки яскраво представлені певні галузі економіки саме тут, в цьому регіоні. Якщо Львівщина, для прикладу, просто як провести для аналізу, то в нас представлено три основних сфери. IT, друга сфера, системоутворююча ланка, це ті заробітчани, які виїхали на заробітки в інші країни, пересилають сюди кошти. Вони ж так само підтримують економіку, підтримують спроможний попит. І третя сфера у Львові – це туризм. Якщо ми говоримо про IT взагалі в світі, то акції найбільших IT-компаній зараз виросли, порівняно з тим, що було до кризи. А це основне мірило, основний показник успішності їх роботи. Тобто вони почали працювати краще, на думку інвесторів, на думку економістів. Тобто, і так само, якщо ми говоримо про львівське IT, то, звичайно, хтось може отримати менше замовлень, хтось може отримати більше замовлень. Але загалом все буде нормально, і ця сфера, вона буде підтримувати розвиток економіки регіону. Якщо ми говоримо про заробітчан, то малюють нам різні картини, там апокаліптичні, що не випускають, неможливо поїхати, багато повернулося. Насправді, за такими середніми підрахунками, повернулося додому лише 10-15% тих людей, які працювали за кордоном. І то вони будуть мати можливість, не сьогодні, завтра, післязавтра. Все-таки, якщо вони будуть мати таке бажання, звичайно, і хотіли, щоб вони залишилися в Україні, працювали на економіку, реалізовували ті проекти, про які говорять уряд, їх може тільки підтримати. Але якщо вони захочуть поїхати, вони поїдуть, будуть заробляти кошти, відповідно, прислати їх сюди і підтримувати економіку Львівщини. Але є ще третя сфера, яка, напевно, все-таки постраждає найбільше, це сфера туризму. Тобто внаслідок коронакризи, яка в світі ще не закінчилась, потрібно про це пам'ятати, в деяких країнах вона фактично зараз тільки досягає свого піку. Сфера туризму в світі зараз дуже сильно просяде, так само просяде і у Львові. Тобто обсяги, кількість туристів, яка приїжджає на Львівщину, не буде така, як в минулому році, 2 мільйони і більше. І, відповідно, ті інфраструктурні об'єкти, такі як готелі, ресторани, фірми, які обслуговують, екскурсійні тури, гіди, екскурсійні фірми і так далі, вони фактично зазнають зараз найбільших втрат. І от яким чином вдасться зараз підтримати, допомогти цим галузям стояти, бути на плаву, це насправді дуже важливо, це сплата податків в місцевий бюджет,
це робочі місця, про які ми говоримо, про безробіття. Це фактично і так само вливання інвестицій в економіку регіону і так далі, і так далі. От від цього буде залежати все-таки, наскільки глибоко просяде економіка Львівщини в цій ситуації. І тоді, на вашу думку, я зрозуміла, що би мав зараз робити уряд для того, аби підсилити цей туристичний бізнес, який просідає через карантин? Бо, власне, вже є статистика, 6% підприємців в Україні закрили повністю свою діяльність. Невідомо, чи вдасться їм її відновити після завершення карантину. Перший фактор все-таки, як буде розвиватися епідеміологічна ситуація. Тому що я бачу по ситуації не тільки в Україні, а у світі, ті би з задоволенням прямо зараз відкрили туристичний сезон. Тому що, що таке туристичний сезон? Це дуже короткий період часу, направду. Це з травня по початок вересня. Тобто це основний наплив туристів, коли люди приїжджають подивитись, відпочити і так далі. Потім воно все зменшується. І якщо от зараз цей період пропаде до вересня, то, звичайно, ті підприємці, які працюють в цій сфері, ну їм просто з жовтня туристичний сезон розпочати сенсу особливо вже немає. Будь-які збитки, бо це оренда, заробітна плата. Ну ми всі розуміємо, можемо це прокалькулювати. Але з іншого боку, якщо зараз це все дозволити, і наскільки це вплине на розвиток епідемії в Україні, цього теж не можна робити. І тут потрібен оцей от баланс, знаєте, по крокам іти. Перший крок, другий, третій. Зробили перший крок, дозволили, наприклад, якось певні перевезення транспортні. Подивилися, як розвивається ситуація. І оцей баланс потрібно витримувати. Як на мене, наразі все-таки вдається уряду цей баланс витримувати в Україні. Ми не маємо з одного боку якоїсь колосальної катастрофи і трагедії, як в Штатах чи в Британії, коли кожен день вмирають тисячі, а то й десятки тисяч людей. Але з іншого боку, звичайно, і ми не допустили такого дуже різкого наразі падіння економіки, стабільна все-таки ситуація з курсом гривні і все інше, що того стосується. Тому тут потрібно поступово, ефективно і дивитися за кожним кроком, як розвивається ситуація, виходити з кризи. Ну і тут потрібно, знаєте, додати ще одну річ, яка насправді дуже важлива. Тобто організація роботи багатьох компаній після кризи вже не буде такою, як до кризи. Навіть коли ми говоримо про IT-компанії, зараз, наприклад, одна з найбільших компаній в Штатах Oracle сказала, ми попробували, ми подивилися, потестували під час кризи роботу онлайн вдома і зрозуміли, що навіть деколи така робота, такої роботи є ефективнішою, ніж робота в офісі, тому що людині потрібно доїхати до робочого місця, виїхати з робочого місця, оплатити парковку, якісь додаткові витрати часу і енергії, і сил. А що це можна зробити вдома ефективніше і швидше? Навіщо? Навіщо переплачувати за оренду офісу? Це ще одне питання. Так, та офісна нерухомість, яка зараз будується у Львові, яка зараз є, вони теж будуть потерпати від кризи, бо частина компаній просто перейде в роботу в онлайн. Це теж потрібно враховувати, коли ми будемо виходити з кризи, коли будемо говорити про те, що буде після кризи. Питання з нерухомістю, яке зараз теж важливе в Україні. Ну і ще одне питання, яке теж треба все-таки сказати. Знаєте, такий великий економіст, насправді, Алан Грінспан, який був головою Федеральної резервної системи, багато років він сказав дуже мудру річ, коли в кінці вже відходить від Федеральної резервної системи. Він сказав, що насправді економіка завжди відновлюється швидше, ніж ми собі думаємо і ми собі прогнозуємо. Головне їй не заважати. От якщо все-таки це все витримати і зрозуміти, усвідомити і таким шляхом іти, я думаю, що насправді наслідки кризи вони будуть, особливо в певних сферах відчують, звичайно, і працівники, і питання безробіття. Але вона не буде настільки катастрофічною і глобальною, як малюють нам деякі науковці, деякі економісти. Дай Боже, звичайно, будемо сподіватися, що саме так і буде. Ви вже згадали про курс валют. Зараз гривня справді підсилилась трошки. Чи не є це штучне стримування національної валюти? Як буде далі? Що буде з курсом долара, з курсом євро? І в контексті цього прийняли вже врешті антиколомойський закон. У мене запитання, які наслідки будуть від цього? І що буде з банками українськими? Не антиколомойський закон, а правки до закону про банки і банківську діяльність. Але ми розуміємо, що ви сказали, звичайно. Якщо говорити про курс, ну він утворюється ринковим методом в Україні. Національний банк зараз не встановлює якоїсь фіксованої ставки, як колись не прив'язується до якихось конкретних, він прив'язується до орієнтирів, які встановлені посади грошово-кредитної політики. Тобто це питання не перевищити рівень інфляції. Тобто Національний банк об'єктивно зараз, його резерви і та ситуація, яка є на ринку, тобто малий попит і мала пропозиція насправді є на ринку. В цій ситуації він спокійно може регулювати курс так, як він того захоче. І виходячи з тих показників, які він собі поставив. Рівень інфляції, про який ми говоримо, курс закладений в бюджеті і так далі. Тобто, як на мене, зараз виглядає, що Національний банк десь він орієнтується на курс 27 гривень за 1 долар, він цей курс буде підтримувати. Тобто, якщо попит буде перевищувати пропозицію, в такому випадку Національний банк може трошки продати валюти.
то пропозиція перевищує попит. Навпаки, він може скупити частину, як він робив там протягом останніх 2 тижнів. То якщо він цього не робив би, то курс би був не 26,8, він вже був би 26,5, 26,3 і так далі. Тобто він координує ситуацію, контролює, а прийняття цього закону, про який ви говорили, був другим, якби, основним, таким фінальним кроком до отримання підтримки Міжнародного валютного фонду. І звичайно, що це тільки буде грати на руку стабільності і підтримці, власне, стабільності національної грошової одиниці, яка є за порукою все-таки недопущення глобальної кризи в економіці України, бо всі попередні кризи, вони були в першу чергу через девальвацію. Згадаємо кризу 8-9 років. Чому падіння ВВП в Україні було одне з найбільших у світі? Вже ми настільки були зав'язані на ціни нерухомості чи іпотечні цінні папери в Штатах? Ні, допустили велику девальвацію грошової одиниці 30%. Внаслідок цього ВВП в доларовому виразі впало на 35%. Вийшло, що криза найбільша була, ледь не більше торкнулася України. Але це була все-таки невиважена власна політика підтримки курсу грошової одиниці. Що буде, власне, з нафтою, так? Тому що ми бачили за цей період карантину просто такі рекордні скачки падіння за барель нафти. Щось там відбувалося на світовому ринку, так? Від цього і потерпала Росія, але арабські країни спеціально її знижували. Чи говориться нам про певний кінець історії, нафтової історії? Чи, можливо, світ перейде на якусь нову парадигму? Можливо, буде підкріплювати свої національні валюти, ну, не знаю, золотовалютними резервами чи ще чимось іншим? Ну, що нас чекає після виходу з цієї кризи? Якщо говорити безпосередньо про нафту, ціну на нафту, вона так само утворюється ринковим методом. Тобто є попит на нафту і пропозиція нафти. Попит швидше реагує, ніж пропозиція, тому що нафту треба видобути, є якісь певні контракти, є поставки, і треба довести. От то, що ми бачили, там від'ємна ціна на нафту, ну не була вона насправді від'ємною, просто була проблема в тому, що ті контракти, які вже були заключені на поставку цієї нафти, значно перевищували, але на місяць наперед заключається фьючерсами. Незначно перевищувало той об'єм попиту, який склався на ринку внаслідок кризи, і просто не було де її зберігати, і тому готові були її доплатити за те, щоб відмовитися від цих контрактів, замість того, щоб доплачувати за зберігання цієї нафти, яка в даний момент часу там протягом місяця-двох не буде потрібна. Але якщо ми говоримо про ціну на нафту, вона залежить в першу чергу від споживання. Да? Бо можна держави-виробники, там Росія, Саудівська Аравія, Іран і так далі, вони можуть контролювати видобуток, а рівень споживання залежить від того, скільки потрібно зараз економіці. Якщо економіка не працює, нафта не потрібна. А 80% споживання нафти все-таки це є бензин, тобто це є автомобіль. І в такому випадку, якщо автомобілі не їздять, а от, скажімо так, десь є навіть показники, Apple розрахувала завдяки iPhone, скільки люди приїжджають в автомобілях, вони приїжджати почали 3 рази менше. І відповідно попит значно знизився, і ціна впала. Але це тимчасове явище, як тільки відновиться споживання бензину, відновиться виробництво. Ціна нафту знову почне рости, і звичайно, що вона не буде від'ємною, там не буде вона 10, не буде вона 15 доларів. І тут велике питання на рахунок, ви десь прийшло в вашому запитанні, власне, на рахунок інших видів енергії і так далі. Тут велике питання, хто програє, розумієте, бо ці відновлювані види енергії, насправді вони, як правило, є дорожчими, альтернативні, ніж звичайні. І вони розвивалися активно за рахунок того, що все-таки ну, ціна на бензин, ціна на нафту була високою. І був сенс купляти електромобіль, коли бензин коштує 30 гривень за долар. Але якщо бензин буде коштувати 20 гривень за долар, така мотивація вже буде зменшуватись. Тут велике питання, що ці компанії, які займаються альтернативною енергетикою, вони можуть більше втратити, ніж ті компанії, які займаються нафтою, внаслідок того, що ціни були знижені. Але, кажу, це все дуже відносно і дуже залежно від державного регулювання. Це залежно від того, скільки швидко вийдемо з кризи, як буде споживання нафти відновлюватися. Але, як на мене, тут катастрофи і драматики не буде. Ціна нафти буде зростати аналогічно до зростання споживання бензину і споживання, власне, на виробництвах, які будуть відкриватися. Тут ніяких кардинальних змін, як на мене, зараз не буде. Що нас буде чекати до осені, тому що ООН лякає, що вже робить великі сховища їжі, продуктів, бо можливий голод в світі в деяких країнах через затяжну пандемію коронавірусу. В Україні на півдні особливо жахливі посухи, в Одесі фактично рік не було дощу, врожаї в людей пропадають. І чи бачите ви якісь дії української влади антикризові, які би завадили, власне, ну не знаю, такому тотальному
тотальному стану в агропромисловому комплексі в Україні? Можливо, нам теж варто якісь запаси їжі, продуктів робити? Як ви гадаєте, пане Олексію? Ну, я би, знаєте, судячи з того, що яка ситуація зараз є, я би не закликав людей зробити запаси гречки або рису. Бо це, бачите, коли криза починалася, фактично всі цим зайнялися. Почали все це масово скуповувати, створювати запаси вдома, а виявилось потім, що вони просто фактично переплатили за продукти, а деякі продукти ще й попсулися. Я думаю, такого робити не треба, і, як на мене, говорити про якісь, власне, голодання в Україні нас так не вражає. Ну, наразі так воно не виглядає, і паніки робити з цього точно не потрібно, бо, повірте мені, найгірше, що може бути, залишитися панікою. На цій паніці хтось заробить, а абсолютно більшість звичайних людей, наших українців, вона тільки програє в цьому. Mm-hmm. От. А якщо говорити про сільське господарство і підтримку уряду держави, ну, ці заходи, вони загально прийняті, загально в світі, тобто, є пряма підтримка, коли можна даватися якісь гранти, можна даватися позики безкоштовні. Що стосується власне голоду, моє тверде переконання, що голоду в Україні з осені не буде, не треба за це переживати. Для українців вистачить. Інше питання, що одною з головних статей експорту України, власне, є експорт продуктів харчування, експорт зерна, інших рослин і культур. І отут, якщо цей експорт буде зменшуватися, наслідок не вражає, тоді експортна виручка буде зменшуватися, і це буде створювати додатковий тиск на курс гривні. Так, і наскільки це все буде серйозно, ми будемо бачити вже співвідношення. Тут швидше проблема є. А на рахунок державної підтримки, знову таки кажу, можу повторитися. Є пряма підтримка, є гранти, є кредити і так далі, і так далі. Тобто тут є доступний інструментарій, будете зараз ці питання врегулювати і, звичайно, підтримати того, кому насправді ця підтримка буде потрібна. Як взагалі вплине оця ситуація з коронавірусом на світову економіку, на економіку окремих держав? Тому що ми знали величезні потужності Китаю в докарантинний період, сильна економіка Сполучених Штатів Америки, стабільна економіка в Євросоюзі. І зараз говорять, що дуже багато країн зазнають великих втрат. Наприклад, польська економіка, навпаки, зараз визнана найсильнішою на території Євросоюзу, яка найменше зазнає, власне, шкоди від цієї пандемії. Ну, у мене питання, які країни вистоять, які будуть потерпати, як переформатуються світові ринки, і хто Україні буде допомагати, чи даватимуть нам ці гранти, кредити і так далі, які нам давали в докарантинний період? Ви можете не переживати, вистоять усі країни. Можливо, можуть бути якісь певні дефолти або банкрутства. Я би так бачив, бо в країнах Латинської Америки, бо там епідемія сильна. Там завжди ця нестабільність в економіці і в політиці, вона відіграє свою роль. Ну, є велике питання, звичайно, по ситуації в Африці. Там немає сильного розповсюдження цієї хвороби, але, знаєте, завжди самі бідні, самі вразливі, якраз, власне, до економічної кризи. Бо, повірте, зі Штатами, з Великою Британією, з Францією або з Німеччиною все буде гаразд. То, що в них там в частині певних галузей будуть проблеми, але ці проблеми будуть вирішуватися, якщо, наприклад, авіакомпанії в Штатах, вони зараз фактично є всі банкрути, тому що нема перельотів, а вони не можуть забезпечити виплати тих позик, які вони набрали, і не можуть забезпечити зараз навіть поточні свої діяльності. Уряд Штатів їх буде підтримувати, будуть друкуватися долари, вони будуть їх видавати у формі позик там на 10, 15, 20 років. Я думаю, що вони не допустять того, щоб або, наприклад, авіавиробник Boeing чи Airbus, ніхто не допустить того, що вони стали банкрутами. Бо це дуже сильний вплив, окрім удару не тільки по економіці, це, власне, іміджеві речі. Тому в Європі все так все буде гаразд, буде певний спад, звичайно. Але якщо, власне, говорити тепер про такі країни, які знаходяться в стадії переходу, в стадії розвитку, вони постраждають найбільше. І в даному випадку, насправді, можуть виникати проблеми із залученням зовнішніх інвестицій в ті країни, яких вони зараз потрібні. Ми ж побачили в березні, так, фактично, от певний період, там 2-3 тижні, іноземні інвестори почали активно продавати частину державного боргу України, продавати ОВДП, ціни, фактично, скажімо так, різко знизилися ці цінні папери, але зараз все вирівнялося, зараз ситуація вже є стабільною. Тобто завжди, коли є криза, інвестори стараються забрати гроші з тих економік, які ризиковані, а українська економіка наразі все-таки такою являється. Якщо говорити про подальшу підтримку донорів і інвесторів, то, напевно, все-таки після того, як МВФ, ми погодимо цю програму підтримки з МВФ, десь я повторюся, що багато говорять в пресі, звичайно, це буде певним сигналом, що економіка України буде стабільною, не буде різкої девальвації, буде стабілізація поступово, вихід з кризи. І іноземні інвестори, в міру того, як вони будуть справлятися в себе, в Штатах і в Європі, звичайно, і своїм проблемам, вони будуть заходити в Україну і шукати можливості додаткового заробітку, тобто вони будуть купляти наші цінні папери, бо вони є, це такий рівень дохідності на них є вищим,
ніж в Європейському Союзі або в Штатах. І це буде для них цікаво. Але потрібен все-таки якийсь період, певний час, бо чим більша паніка, чим більша криза, тим менше цих зовнішніх інвестицій відбувається. Кажу, а тут потрібно, тут єдине правило, потрібна стабільність в економіці і поступове зростання. Якщо будуть цифри, покажуть, що другий квартал зрозуміло, він буде вже з мінусом, бо ти тут нічого не зробиш. Третє, напевно, що так само. Ну що, пане Олексію, я вам дуже дякую за справді такий оптимістичний прогноз для України і для решти світу. Ви надали, нехай так і буде. Так, Олексій Другов, професор Національного університету Львівська політехніка, був з нами на відеозв'язку. Ми говорили про те, якою буде українська економіка після закінчення карантину, і про те, що другого плану Маршала, як після Другої світової війни, не буде, і нам треба давати собі раду самим. Це інформаційний день на 5 каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.